всі сучасні моделі розвитку, інноваційний розвиток світу побудовані навколо університетів, навколо освіти, навколо високих технологій. І те, що сьогодні соціально відповідальний бізнес це робить, оце є ознака відродження взагалі, ну, становлення нашої економіки. Це податки в нас, це податки в місто Харків, це податки в Харківську область. Це концентрація умів, можливостей, спроможності молоді, дійсно, щоб вони не виїжджали. Я закликаю весь бізнес, який є сьогодні, підтримувати інноваційні активні університети. 24 мільйони було вкладено міністерством, державним бюджетом, міністерством освіти і науки для підтримки саме IT-індустрії, саме високотехнологічного бізнесу, саме колаборації соціально відповідального бізнесу і університету. І ключові університети мають бути постачальниками умів на сьогодні для розвитку нашої держави. Це перш за все зміцнення матеріально-технічної бази вищого навчального закладу Харківщини. По-друге, це умови для навчання студентів, які будуть професійними на виході, на випуску з вищих навчальних закладів і можуть дійсно займати найвищі позиції в дуже сучасних IT-компаніях. Інноваційний кампус – це спільний проект фонду Василя Хмельницького і НТУ ХПІ, який розпочався у 2018 році. Ми вже навчаємо студентів по цій технології, а сьогодні ми відкриваємо те приміщення, в якому воно буде розташовано. Ця педагогічна технологія в цьому році була представлена на конкурс QS University Ranking і потрапила із 1300 поданих проєктів до десятки найкращих проєктів світу.